Два роки очікування на здачу дому, 10 хвилин на приїзд швидкої та Міжнародний день обіймів. Те, чим жила Україна та Хмельниччина на останні 7 днів – це підсумки тижня на нашому телеканалі. Скільки не плати, все одно мало. У Хмельницькому черговий будівельний скандал. Цього разу на акцію непокори вийшли інвестори з ведення будинку, що на Тернопільській, 12А. Люди кажуть, другий рік чекають на здачу дому. Певні, її блокує сам забудовник. Чоловік вимагає гроші на завершення будробіт. За що мають платити, кажуть, не знають, адже договірні умови давно виконали. Звідки взялися нові, Оксана Чушкіна розкаже. Скільки не плати, все одно мало. У Хмельницькому черговий будівельний скандал. Люди вийшли проти забудовника, адже певні, він їх дурить. Щоразу вимагаючи все більше і більше коштів за нове житло. Договір про членство в кооператив заключив мій батько. 42-го року народження. Він приобрел тут, в кооперативі, найбюджетніше житло. Здача цього житла повинна була бути перший квартал 2018 року. На календарі 2020-й, а батьки пана Анатолія і досі без придбаного житла. Чоловік каже, зважаючи на поважний вік, сьогодні вони не разом з інвесторами. Хоча, як і всі присутні, попали на гроші і час. Відповідь такий. Ми здаємо. Документи делаются, нам задерживает сдачу дома такая организация есть ДАБІ. Причина озвучена людям, м'яко кажучи, дивна. В квартирах треба зробити ремонт. Причому замовляти роботи можна лише у забудовника. Ми ж пішли в ДАБІ. Кажемо, скажіть нам, будь ласка, чи вимагаєте ви дійсно від нас ці внутрішні роботи? Ми зробимо. Ні. Нам керівник ДАБІ сказала, ми таких робіт не вимагаємо. Пані Анжела – іще одна заручниця будівництва. Жінка розповідає, житло придбала у 2016-му. Переконує, за це вже 4 роки із забудовником мала чимало проблем. Перше питання виникло ледь не одразу. Жінка пригадує, хотіла зробити в оселі стяжку. Про це повідомила забудовника. Останній своє добро дав, утім знову ж таки поставив умову – ремонтом займеться сам. По 250 гривень порахували вони мені. Я кажу, добре, я погоджуюсь, рахуйте повну вартість. Мені дзвонить менеджер на другий день, каже, вибачте, ціна сьогодні зросла вже 300 гривень за квадрат. В той час, як по місту робили по 200. Пані Анжела каже, для неї це був перший дзвіночок, що щось тут не так. Наступний також не забарився. Непорозуміння забудовник-інвестор загострились під час робіт над опаленням. Нарахували 60 тисяч за опалення разом з дверима. Я кажу, покажіть мені, будь ласка, накладну, що, скільки коштує, що ви використали на мою квартиру, на що вони мені ось дали, будь ласка, без цін, просто перелік і кількість. А нещодавно усі інвестори будівництва отримали листи щастя. У них забудовник знову натякає на гроші. Винесена сума, скільки треба заплатити? 13,694, 13,694, 13,694. Общим счетом на 41 тисячу гривень треба доплатити. Від 41 до 57 тисяч. Усе залежить від квадратури. Загальна сума боргу в районі 2 мільйонів. Їх вирішили зібрати з людей. Ось Погребняк, Мельник Анатолій Володимирович, Годько Альона Анатоліївна та Ярова Інна Олександрівна. Це в нас є 4 члени кооперативу, які, як вони кажуть, вони можуть просто зібратися, вирішити, що нам потрібно докинутись грошима, і так воно буде. Пані Анжела каже, ані вона, ані решта інвесторів на доплату не погоджувались та і платити не збираються, не розуміють за що. Ми самостійно скинулись грошима, зробили бруківку. Ми самостійно скинулись грошима, зробили накриття, і ми самостійно скинулись грошима, зробили пандус. Скажіть, будь ласка, що ще з нас можна вимагати? Забудовник свою позицію щодо доплати пояснює досить просто, каже, не вистачає на воду. Переконує, затратили на будівництво дещо більше, ніж планували. Хочуть відбити кошти. 16 мільйонів, а витратили 18. От все. Все просто, все просто. Пан Погребняк переконує, усе, що робить, нормально і законно, тож відступати геть не збирається. Каже, люди отримують ключі від квартир після здачі і проплати інакше не буде. Ключі відомо, коли буде зданий будинок в експлуатацію і коли люди розрахуються з кооперативом. Поки будинок не зданий в експлуатацію, ніхто нікого не буде пускати. Що ж стосується питань із ДАБІ, їх, як виявилось, немає. Принаймні, на контролерів нам забудовник не скаржився. ДАБІ палки в колеса не ставить. Тобто вся закавика в вас, так?
вся заковика не тільки в нас, а вся заковика в наших взаємовідносинах. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк. Підсумки тижня. ТІ8+. Три сценарії для Хмельницької атомної електростанції, стипендії обдарованим дітям та особлива відзнака ракетникам. Про найцікавіше за останні 7 днів розкаже Вікторія Спринчак. Вітаю, колего. Про головні новини Хмельниччини за тиждень, що минув, розкажу за мить. З миру по нитці. Сім'я атовця з Кам'янеччини просить допомогти врятувати життя єдиній доньці. Дитині поставили діагноз – пухлина головного мозку. Боротися зі страшною хворобою потрібно негайно. Свої послуги пропонує барселонська клініка. Вартуватиме лікування понад 100 тисяч євро. Для родини українського захисника такі гроші – космічні. Сучасний герой звертається до усіх небайдужих і просить допомогти його дитині жити. Коли ми взнали про цю звістку, це світ розколовся навпіл, тому надіємося на допомогу. Бути чи ні? У Хмельницькому розробили три сценарії для ХАЕС. Це результат хакатону, який нещодавно провів енергетичний кластер. Протягом дня екологи, атомники та громадські активісти генерували плюси та мінуси роботи, добудови та закриття електростанції. Їх опрацювали, зібрали і вже готові продемонструвати жителям області. Кажуть, зрештою, саме їм вирішувати, бути чи ні добудові ХАЕС. Тому рекомендують до ознайомлення. Кожна людина має сама зважити, що для неї головніше, тобто економіка чи те, що ми, як ми живемо зараз, що ми залишаємо майбутнім нашим поколінням. На засіданні виконкому міської ради проголосували за зміни до програми призначення стипендій. Мова йде про обдарованих дітей, яким щорічно виплачували певну суму з міського бюджету. Раніше це було 30% від прожиткового мінімуму. Тепер виплата зросте до 50% і становитиме 1050 гривень у місяць. Також кількість стипендій збільшили. Замість 25 тепер їх буде 32, адже талановитих дітей у місті вистачає. Про внесення на розгляд сесії міської ради пропозицій щодо внесення змін до положення про персональну стипендію Хмельницької міської ради у сфері освіти для обдарованих дітей міста Хмельницького. Тут змінюється кількість стипендій, 32 стипендії, і змінюється розмір стипендії. Хмельницька 19-та ракетна бригада відтепер з почесним прапором. Його отримують військові формування за видатні заслуги під час захисту незалежності та територіальної цілісності України. Прапор виконаний у червоно-чорній кольоровій гамі з жовтим обрамленням. На одній стороні полотнища розміщений скорпіон, а на другій – лик Святої Варвари, яка вважається покровителькою артилеристів. Минулого року в грудні нам було вручено почесне найменування військової частини 19-та ракетна бригада «Свята Варвара». Власне, «Свята Варвара» як свята, яка покровителька артилерії і ракетних військ, зображена на нашому почесному прапору. Це були головні новини Хмельниччини за тиждень, що минув. А я прощаюся із вами і передаю тобі слово, колего. 10 хвилин на приїзд швидкої. Саме за скільки часу працівники медичної допомоги мають прибути на виклик. Про це свідчать усі європейські протоколи. Проте іноді на приїзд лікарів можна чекати й годину. Відтак, в контексті реформи створили одну диспетчерську службу. Таким чином зможуть відслідковувати маршрути та раціонально розподіляти виїзди бригад. Як працює нова система, дізнавалася Наталка Глевич. З грудня минулого року в області запрацювала єдина оперативна диспетчерська служба екстреної допомоги. Відтепер дзвінки, які раніше приймали районні підстанції, будуть надходити до міста Хмельницького. Формується виклик диспетчером виклику, який згодом направляється диспетчеру напрямку. Диспетчер напрямку таким невеликим смс-повідомленням направляє інформацію на планшет бригаді. І бригада отримує цей виклик і посилає підтвердження отримання виклику і безпосередньо виїжджає на виклик. Щойно отримане на гаджет повідомлення показує фельдшер Юлія Вдовиченко. Каже, завдяки сучасним технологіям працювати стало легше. Нам на планшет прийшов виклик, він є терміновий і ми зараз будемо виїжджати по даній адресі. Нам набагато стало краще працювати з даним планшетом. Набагато краще. Та й значно швидше, додає диспетчер Любов Ласюк. На станції жінка працює понад 20 років. Раніше усе необхідно було записувати вручну. Зараз фіксується автоматично. 20 років ми працювали по старій системі. У нас були теж комп'ютери, але була стара програма.
Сейчас вот уже месяц у нас новая программа. Конечно, с этой программой нам намного легче. Тогда были бумаги, мы должны были отмечать все по бумагам. Сейчас бумаг практически нет, мы все по компьютеру. Саме Любов Ласюк скеровує бригаду на виклик. На моніторі жінка бачить, де перебувають машини швидкої допомоги та орієнтовний час, через скільки звільниться бригада. Відтак обирає ту, яка знаходиться найближче до пацієнта. Я на моніторі бачу, з якого дому поступив дзвоночок. Видите? От дзвоночок. Я вже приблизно можу передати бригаді, де цей дом знаходиться, якщо всі не знають. От поступив визов Доброгорща. Так, це наш район, тільки це гвардійська скора допомога. Таким чином скорочується час прибуття швидкої і допомога надається значно швидше. Наразі відпрацьовують надходження дзвінків на Хмельницьку станцію. Вона включає в себе 9 районів. Сьогодні підключили Старокостянтинів, вже маємо підключені Хмельницький район і місто Хмельницьке, Ярмолинці, Деражню, Летичів, Стару Синяву, зараз вже Старокостянтинів. І на протязі цих ще 2 тижнів до кінця січня підключаємо Волочець-Красилів городок. До кінця березня в області запрацює ще 2 – Шепетівська та Кам'янець-Подільська. Вони охоплять наближені до них населені пункти. Регіон Шепетівський об'єднує Славуту, Полонне, Ізяслав, Теофіполь, Білогір'я. А південний регіон Кам'янець-Подільський об'єднує Чемерівці, Новоушицю, Дунаївці, Віньківці і Кам'янець-Подільський регіон. Проте, згідно реформи, вже з квітня швидка приїжджатиме не на всі виклики. Перевага надаватиметься екстреним випадкам. До екстрених належать виклики, всі виклики з приводу загрози, коли раптова втрата свідомості, паралізувало, раптовий біль в серці, раптовий біль в животі, кровотечі, всі види травм, ДТП. Ну, тобто ті, які дійсно загрожують. Всіх інших пацієнтів, якщо не вистачатиме бригад, переадресовуватимуть на первинну ланку. Виклики, які не загрожують стану пацієнта, тобто коли пацієнт знаходиться в невідкладному стані, але він не загрожує життю. Висока температура, тиск, ці виклики можуть бути передані безпосередньо на первинну ланку або ті заклади, які можуть обслужити цей виклик. Наразі екстрена допомога працює у звичному режимі. Поки що не відмовляють нікому і виїжджають на усі виклики, адже працівників вистачає. Загалом за новою системою в Україні працює 15 областей. Наталія Глевич, Ігор Шиян, підсумки тижня, телеканал ТВ8+. Боброві витребеньки та легенди Понизя. На Хмельниччині планують заробляти на туризмі. Зелені маршрути розробляють одразу у 2 громадах краю – Сатанівській та Староушицькій. В останній туристичний веломаршрут вже не працювали. Тестувати його мають у квітні, а вже на літо та ранню осінь презентують туристам. У першу чергу своїм, потім з інших областей, а можливо й навіть за кордону. То як правильно залучати туристів у громади, підсумкам тижня розповів експерт з розвитку територій Сергій Толстіхін. Всі громади практично мають стратегію розвитку або розробляють, принаймні, стратегію розвитку. І одним з напрямків розвитку своїх громад вбачають туризм. То от наскільки хмельницькі громади готові розвивати саме туризм у себе на території? Готові. І взагалі в Європі вважається, що туризм, розвиток туризму – це одна з перших галузей, які варто розвивати, бо вона не вимагає якихось величезних інвестицій. Це такий перший must-have для громад. Окрім того, Поділля надзвичайно багато на історичні пам'ятки. В нас понад 3000 пам'яток культурної і історичної спадщини в області. Водночас ані місцевий турист не є обізнаний з цим. Угу. Тобто я питаюся навіть багатьох знайомих, що ви бачили на Хмельниччині, окрім Кам'янця-Подільського і Меджибожа, і в людей ступор. Тобто люди не дуже їздять. І громади дуже хочуть активно цю прогалину якби надолужити. Тобто запит величезний є. Ну і, власне, ми їм в цьому пробуємо допомагати. Як розвивати зелений туризм саме у громадах краю? І чи можна сказати, що у якихось громад це вийде краще, а інші просто, можливо, не мають того потенціалу? Ну, перше, безумовно, варто почати з аналізу. Тобто не є так, що куди не плюнь, то там вже тобі туризм буде. Дійсно, є місця, в яких потенціалу відносно мало. Але я вважаю, що в переважній більшості громад потенціал є. І зараз ми, безумовно, перше – це Подільські Товтри і все, що біля Дністра. Mm-hmm. Тобто це якби регіон, куди досить багато приїжджає людей просто відпочити, покупатися. Але, на жаль, на цьому дуже часто цей туризм закінчується. А громаді яка користь? А де гроші? Гроші заробив власник тої дачі, угу. Та й все. От як приклад, ми, власне, зараз з Староушицькою
об'єднаною територіальною громадою, ми пробуємо це трошки змінити. І цих ми провели певний такий аналіз-аудит. Незважаючи на те, що нема фактично хорошого автомобільного сполучення, жахливі дороги, ну зараз говорять, що вже там якийсь ремонт буде робитися. Але багато людей, тим не менше, приїжджає вже на Бакуту навмисне, вони вже там є. І зараз розписуємо цю стратегію, як їх з тих дач витягнути трошки, і щоб вони трошечки поїздили, подивилися інші якісь цікавинки і залишили, відповідно, трошки більше коштів в громаді. Тому ми розробляємо там таких декілька туристичних продуктів. Один з них – це зелений шлях, такий повноцінний, буде називатися «Легенди Понизя», оскільки в регіоні Бакоти дуже багато цікавих легенд, то був центр відьмацтва, наприклад. І якісь такі речі люди взагалі абсолютно не знають. Ми зараз ці легенди разом з їхніми науковцями, істориками, ми їх піднімаємо. І хочемо зробити такий зелений маршрут і пропонувати його, ну, передусім тим відпочивальникам. Навряд чи людина на велосипеді з Хмельницького там туди поїде. Немає хорошого сполучення ні автобусного, ані залізничного, щоб з велосипедами поїхати. Тобто ми зараз працюємо над тим, хто там вже є. Будемо говорити з власниками садиб, щоб вони придбали велосипеди і здавали їх в оренду. Вони на цьому зароблять гроші. А ми з свого боку, як ОТГ, ми підготуємо вже опрацьований маршрут. Крім того, працюємо над відновленням якби кухні. Тобто дуже є цікаві страви, наприклад, юшка стараньки, вареники з піском і багато таких дуже. Ми зараз навіть розробляємо фастфуд дністровський. Тобто ми розробляємо таку штуку, як буде навіть хот-дог з оселедцем чи хот-дог з карасем в фритюрі. Якісь такі цікаві речі. Працюємо ідею велоквесту. Тобто не просто коли людина собі там поїде по цьому маршруту, а якщо є якась компанія, наприклад, то вони можуть розділитися на дві групи. І принагідно вивчаючи історію цього краю, вони можуть в такому змагальному змагальну компоненту в свій починок внести. Це Старогужицька громада. До прикладу, що коїться у Сатанівській громаді, бо знаємо, що там теж боброві витребеньки, здається, чи як має бути маршрут, що там має бути? Сатанів теж надзвичайно цікава місцевість, там велосипедисти досить часто наші їздять. І рік чи два роки тому вже був опрацьований зелений маршрут. Але зараз ми трошечки проводимо його ребрендинг, наповнюємо легендами. Ми вже зараз видумали дуже цікаву легенду про бобра, який є хранителем Сатанова. І опрацьовуємо, власне, теж такий велоквест. Бо основна цільова аудиторія Сатанова – це відпочивальники в їх санаторіях. Тобто люди, які там вже теж приїхали, відпочивають, там живуть, проходять певні процедури. А ми їм хочемо показати, що крім процедур, у вас є вільний час, ви можете взяти в оренду велосипед. Навіть пішки, ми робимо, що такий теж буде це піший теж квест, і ви можете пройти, умовно кажучи, це шлях бобра, тобто ці цілі пригоди з загадками. Як взагалі правильно розробляти зелені маршрути, туристичні маршрути, на що потрібно робити у першу чергу акцент і увагу звертати? Ну, крім першого аналізу, щоб проаналізувати, що громада має, які сильні сторони, проаналізувати, які теж вона слабкі сторони має, щоб зрозуміти, щоб ці проблеми перетворити в задачі, їх вирішити. Ну, треба наповнити певним маркетингом, бо частою помилкою громад є таке, що вони опрацюють свій маршрут, намалюють його на карті, у формі буклету його видадуть, а про нього ніхто не знає. Громада велосипедистів України чути не чула, що такий десь там маршрут є, і що той десь буклет там є. Тобто треба, звісно, створити сайт, завести сторінки в соціальних мережах. І треба, щоб була людина якась відповідальна за промоцію цього такого маршруту. Людям треба щось вау, щось цікаве, коротке і враження. Тобто їм потрібні якісь враження. Тут, власне, громада має проявити свій креатив. Тобто придумати якусь таку вау, цікаву легенду. Вони насправді є. Можна говорити з краєзнавцями, з істориками, якісь там різні легенди є. В Шарівці єдинороги були, щоб ви знали собі. Якісь такі речі треба піднімати і робити їм такий більш сучасний вигляд і розуміти, хто є твоя аудиторія, на кого розрахований. Бо один веломаршрут розрахований на сильних велосипедистів, він вже не пасує для туристичної групи з школярів або з людей похилого віку. Тобто треба цільову аудиторію чітко, конкретно проаналізувати, яка вона є, і під неї сформувати свій якби зелений маршрут. Сам маршрут може бути майже той самий, але якісь певні там нюанси.
І промоція продавати, робити різними мовами. Зараз говориться про те, що дуже багато поляків приїжджає, вони люблять наш край. Навіть говориться, що обов'язково вже треба в китайську вводити в пропозицію, бо китайців просто в світі так багато, що якщо вдасться зачепитися за якісь китайські групи, то там просто їх буде набагато більше, ніж наших і поляків разом взятих. Поліцейська рятувальниця та спецпризначенка. Сучасні українські жінки все частіше обирають на перший погляд не жіночі професії. У минулому році в силових структурах працювало 25% жінок. І щорічно ця цифра зростає. Протягом тижня ми розповідали про сучасних хмельницьких амазонок. Вони вдало поєднують службу, родину та навіть демонструють дива кар'єрного зростання. Юлія Стафурова зібрала усі історії і спробувала зрозуміти, чи залежить професіоналізм від статі. Вітаю вас, я Юля. Світлана. Дуже приємно. Тендітна, привітна і усміхнена сержантка патрульної поліції Світлана Курська добровільно змінила теплий офіс юридичної компанії на вуличний екстрим. Мама, тато, брат, вони були надзвичайно вражені моїм таким рішенням. Тепер, каже, кожен робочий день – несподіванка. Сьогодні Світлана разом із напарником Романом заступили на денне чергування. Ми зараз так отримали виклик про те, що трапилось ДТП. Зараз прямуємо туди. Сержантка каже, виїзд на ДТП – це один з найпоширеніших викликів. Утім, за 2 роки служби бувало й різне. Зізнається, їй вдавалося втихомирити не одного розбишаку, причому без застосування сили. В першу чергу – комунікація, спілкування, толерантне відношення до порушника. Напарник Світлани, капрал патрульної поліції Роман Мурава, каже, в правоохоронних структурах стать не впливає на професіоналізм. Оскільки жінки, які у нас працюють, вони також проходять всі етапи відбору, вони, можна сказати, закалені практикою щоденних викликів і роботи, тому я думаю, що вони є не менш надійним напарником, ніж чоловіки. Я маю 3 вищі освіти, я маю педагогічну, юридичну і пожежно-технічну. Зараз я аспіранткою, пишу дисертацію. А це вже Альона Мул, перша жінка в області, яка здобула офіцерські погони рятувальниці. Надзвичайниця згадує, перші кроки у службі порятунку легкими не були. Ніколи не забуду, 1 січня, гарна зачіска, макіяж, туфлі, 2 трупи, Віньковецький район, село Петраші. 2 дітей, я в цих туфлях з зачіскою поїхала на таку пожежу. Це було 16 років тому. Нині Альона Мул – полковниця і начальниця навчально-методичного центру цивільного захисту населення. В Україні це унікальний випадок. Тут, зазвичай, керівниками стають лише чоловіки. Не було в практиці такого ще. На моїй посаді жінок до мене не було. Я сподіваюся, після мене вже хтось з'явиться. Стати своєю у світі чоловіків вдалося не одразу. Утім, нині підлеглі полковниці кажуть, Альона Миколаївна – керівниця сувора, однак справедлива. Принципова, вимоглива як до себе, так і до підлеглих. Але це дає змогу тримати дисципліну в колективі. Скорочено, знаєте, в неї Мула Альона Миколаївна. У нас один колега колись сказав «мам», то десь вона як мама. Мене мама міліціонер, дуже хотіла, в мене приклад був, я все дитинство своє мріяла про те. Хтось малював квіточки на бумажки, а мама мені там десь принесла допит потерпілого. А це вже майорка поліції та старша інспекторка спецпідрозділу «Богдан» Вікторія Іванюк. Жінка згадує, чому вирішила стати правоохоронницею. До слова, вона має бойовий досвід в зоні проведення операції об'єднаних сил. Були такі ситуації, коли стоїш на посту і завжди кричали, а що, не вистачає чоловіків, що ти тут стоїш, зима. Тобто я якби для мене це було, я рахую, це мій обов'язок. Цікаво, ще 20 років тому подібні історії були винятком, нині ледь не норма. Однак в коаліції Хмельниччина 13-25, що займається гендерною рівністю, кажуть, до балансу стати ще далеко. Українське суспільство неохоче руйнує стереотипи. Хочемо взагалі показати молодому поколінню, так, тим, наприклад, дівчатам, які ще не визначилися, чи вони хочуть бути, обіймати якісь керівні посади, чи бути представницями силового блоку, що така можливість є, що успішні історії є, що в нас є прекрасні
досвідчені, кваліфіковані керівниці на своїх посадах, на посадах, які вже дослужилися до майора, до посади полковниці. Попри збільшення кількості майорок і полковниць в українських силових структурах, значний прогрес щодо встановлення гендерного балансу в Україні держава зробила лише наприкінці 2019 року. Новий виборчий кодекс гарантуватиме 40% гендерну квоту, каже координаторка коаліції Хмельниччина 1325. Я хочу вас всіх привітати, прийнятий новий виборчий кодекс. І на сьогоднішній день в списках політичних партій має бути не менше 40 осіб іншої статі, а я не виключаю, що буде більше жінок і трошки менше чоловіків. От. Те, що списки політичних партій не будуть реєструватися, поки не буде забезпечена квота. Те, що в кожній п'ятірці буде два представника чи представниці іншої статі, що забезпечить нам те, що не буде у цих маніпуляцій. Утім, головна ідея лобіювання жіночого питання – зовсім не витіснення чоловіків силових структур або політичної арени, а реалізація права вибору та усвідомлення відповідальності за ухвалене рішення, в першу чергу, самою жінкою. Юлія Астафурова, Сергій Рибчинський, Роман Судаков, Ігор Павлюк. Підсумки тижня. ТВ7+. Обмін душевним теплом. Цього тижня, саме 21 січня, відзначали Міжнародний день обіймів. Свято досить молоде. Виникло воно у 1986 році у Мічигані. За майже 35 років дібралося і до України. Чи відзначають його хмельничани та чи полюбляють обійми, розкаже Оксана Медведєва. Ранок нашої колеги Тетяни Москальчук починається з обіймів. Дівчина каже, це давня традиція. Вона прижилася, бо приносить багато задоволення. Адже так приємно приходити в колектив, який ділиться позитивними емоціями. Це дуже гарна традиція, тому що ранок – це завжди зарядження якимось позитивом. А коли обнімаєш колег, хороших людей, з якими доводиться працювати, то це завжди налаштовує тебе на такий якийсь гарний лад. Додає, такі стосунки між людьми допомагають впоратись із усіма негараздами, тому обійматися частіше радить усім. Навіть в подальшому, впродовж усього дня, подолати якісь певні труднощі, негаразди, навіть якщо якісь є непорозуміння там на зйомках, чи навіть всередині самого колективу, раджу обніматися всім, тому що це дуже приємно. Міжнародний день обіймів відзначають 21 січня. Це свято доволі молоде. Його започаткували студенти з Мічигану. Раз на рік вони просто обіймалися між собою і, подорожуючи, традицію передавали світом. Нині вже офіційно люди обіймаються 35-й рік поспіль. А от чи люблять обіймати наші містяни, ми поцікавилися в них. Дивлячи з ким, наприклад, з дитиною кожного дня. Що для вас обійми? Ну, це прояв любові, прояв якоїсь ласки, турботи про людину. Ой, ну всіх знайомих, всіх друзів, при зустрічі, при вітанні обіймаю. Ну, взагалі кажуть, якщо людина буде обійматися більше 10 секунд на день, то це призводить до щастя. Я думаю, що це природне все. Це природне. Це не традиція, не ритуал, а це все природне. Мені 85 років, жінка у мене на 11 років молодша. От. Гарно виглядить, то що би відказуватись. Ну, і з рідними, і з жінкою, і з дітьми, і з нашими меншими братами. Тобто в мене і собака є, хаски, і 4 кота. Вони нас обіймають, ми їх обіймаємо. О, дуже багато. У мене маленька дитина, відповідно, обійми – це основа нашого спілкування. Ну, і не тільки з дитиною. В принципі, чоловік, батьки теж мальовам пообніматися. Для дитини це обмін енергією, це відчуття захисту. Від того, як він мене сильно притискає, він показує, як він мене любить. От внутріутробний, мабуть, такої житті, коли ще ембріон у мами формується, йому там тісненько, так він потім рождається, мама його носить на ручках. І так у нас це, коли мама бере на ручки, це як символізує таку защиту, безпечність. І від цього хочеться обнятися. Як часто ви обіймаєтеся? Ну, кожен день, по пару раз з чоловіком. Чому це важливо? Ну, якби для мене це важливо, так я проявляю свою любов до людини. Психологи кажуть, нічого дивного в любові до обіймів немає, адже вони викликають відчуття довіри і безпеки. Завдяки обіймам можна позбутися гніву та смутку. Ми народжуємося і одразу нас беруть в обійми, коли прикладають до материнського
до серця, до душі, до груді. От, тому і, напевно, що це є тема для нас така найбільш близька і необхідна. Звичайними обіймами, без зайвих слів, можна підтримати людину, поділитися гарним настроєм та щирими емоціями. Коли тебе обіймають, ти відчуваєш себе, що ти необхідний, що тебе приймають, що тобою цікавляться, що ти не один. Тому коли ти не один, ти потрібен цьому світу. Тож фахівці радять обійматися більше та частіше. Додають, не чекайте відповідного моменту, просто робіть це при кожній нагоді. Оксана Медведєва, Роман Судаков, Ігор Павлюк. Підсумки тижня. ТВ7+. Нова пісня гурту «Станза», «Кам'янецька Атлантида» та «Хмельницький святковий». Про все це насамкінець у нашій рубриці «Без коментарів». Розправляє осінь крила, та по вулицях летить. Озирнися, моя мила, посміхайся кожну мить. Синім небі жовті листя України